Убрати цукерки чи плюшеве серце, приготувати вечерю вдома чи запросити до ресторану, подарувати каблучку чи подорож до Карпат. День закоханих, що святкують у світі 14 лютого, вже стукає у двері. А чим радувати другу половинку, так і не вирішили? Для тих, хто стрибає в останній вагон, наша Вікторія Вахрушина зібрала оригінальні поради, як привітати та чим здивувати коханих. Ювелірні прикраси, м'які іграшки, шоколад, валентинки та, звісно ж, квіти. Це топ-презентів, які обирають дніпряни. Найбільшим попитом, кажуть флористи, цьогоріч користуються різноманітні троянди, гіпсофіли, тюльпани та ніжні рожеві гвоздики. Ціни ж на квіти стартують. Цьогоріч ціни на троянди, найпопулярніші квітки, стартують від 70 гривень. 70 гривень – це буде коротенька ножка, далі вже ціна буде 120, 150, 70 і так далі. Але це Голландія. Самі тюльпани, вони будуть приблизно в районі 50 гривень за одну штучку. Гіпсофіла цьогоріч – це від 100 гривень за одну гілочку. Здивувати кохану можна, і подарувавши квіти у горщику. Адже з кожним роком тренд на екологічність набирає попиту. Це, кажуть, чудовий подарунок, який буде радувати очі ще дуже довго. Нас не обходить стороною тенденція на екологічність, тому все більше людей схиляються до вибору рослин у горщику в якості подарунку. Замість зрізаного букету дарують, наприклад, орхідеї, які символізують щиру любов та досконалість. Такі квіти стоять набагато довше, утворюють куточок природи в оселі та виступають в якості антистресу. Підсолодити собі свято можна і смачними квітами. Сьогодні їстівні букети, бенту-тортики та смачні подарункові набори – бестселери будь-якого свята. Наша майстриня пані Світлана робить солодкі подарунки із зефіра. Каже, такий смаколик можна зробити із додаванням будь-якого фруктового або навіть овочевого пюре. Смак виходить неперевершеним. Таким букетом ви даруєте не тільки те, що ви можете смачно з'їсти, а те такі емоції. Тобто, у нас дуже мало, щоб хтось такий от квітковий дарив букет, який ще й до чаю можна здивувати, він ще й постоїть трохи вдома. Як показує практика, такі смачні подарунки припадуть до душі як жінкам, так і чоловікам. Для жінок більше йдуть ось такі квіткові букети, зефірні букети. Для чоловіків більше замовляють такі набори пельмені з пластичного шоколаду, сало такі, ну це такий набор, який в мене ось іде для чоловіків. Він вже якось так стандартний. От квітів в мене, ну, не замовляли. Хоча був такий замовлення, великий букет чисто пельменів. Фахівці кажуть, якщо хочете здивувати по-справжньому, даруйте емоції. У топі найпопулярніших романтичних вражень – спа-процедури, прогулянки на конях, похід до ресторану чи дегустація вина та похід до квест-кімнати. Даруйте сертифікати на екстремальні враження. Вартість такої емоції – від 400 і до кількасот тисяч. Такий подарунок – це не тільки незабутні враження, але й зручно. Адже дату переживання емоцій ви можете обирати самостійно. Щодо жінок, тобто які дарують чоловікам подарунки, це є, наприклад, більш прагматичні, практичні подарунки. Щодо вражень, це, звісно, тир, стрільба в тирі, це аеротруба, це дрифтування, дрифт, все, що пов'язано з автомобілями, і це, мабуть, стрибки з мотузкою. Водночас зазначають у компанії емоційних подарунків, до Дня закоханих почастішали запити на організацію пропозиції руки та серця. Нещодавно в нас була допомога військовому свідчитися своїй коханій дівчині. Дівчина, звісно, нічого не знала, вона навіть не здогадувалась. Ми її трішечки відволікли, там був в неї певний майстер-клас, в них була спа-послуга, вони ходили разом, але потім ми її забрали, відвезли в спеціальну студію і вже зробили їй там сюрприз. Її коханий, він переодягнувся у військову форму, зробив пропозицію, це було дуже зворушливо. Тож не шкодуйте для коханих романтики, турботи та почуттів, адже людину роблять щасливими звичайні речі, а емоції, які вона отримає, будуть з нею все життя. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов та Сергій Язовських. Open News, телеканал відкритий.